Уявіть собі цей палац у 16 столітті. Він прикрашений ренесансною арочною галереєю, яка спирається на різдвені колони, її перший поверх, а другий поверх на ось ці різдвені консолі, які ми бачимо у фасаді його. А я йду вздовж фундамента цієї галереї. Так розповідає про уявну галерею заступник директора історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. Його колега, науковий співробітник Антон Барановський, каже, зверху стіни, яка йде паралельно фасаду палацу, під час розчистки знайшли залишки підпорки під колону. Ми вирішили її трасувати, розчистити, подивитися, як вона стикується з контрфорсами в деяких місцях. І виявили залишки підпорки під колону, якраз, яка знаходиться під цими от стесаними елементами, які підтримували склепіння другого поверху цієї галереї. Що, вірогідно, відповідає на питання, для чого була ця стіна. Вірогідно, вона була якраз для підтримки цієї галереї. За словами Ігоря Западенка, нова знахідка, можливо, змінить існуюче уявлення про палац 16 століття. Залишки давньої парадної аркадної галереї, яка подібна до галереї знаменитого італійського дворика, яка тут була вздовж усього фасаду. Це повністю міняє вигляд палацу на той час, коли його будували у 16 столітті. Він був абсолютно інакший, не такий, як зараз ми його знаємо. Ігор Западенко додає, археологи віднайшли ще фрагменти самих колон. Є вцілілі фундаменти, на яких стояла колона. Наразі є уявлення про те, який розмір мала галерея, і можна відтворити її конфігурацію. Фундамент галереї має довжину понад 30 метрів і заглиблюється на понад 6 метрів у подвір'я фортеці. Це означає, що у 16 столітті це подвір'я було ще нижче і було підняте під час будівництва. А ще за допомогою приладу виміряли і порівняли нову знахідку з колонами, що знайдені раніше, на відповідність розмірам. Ми прикладаємо шаблон і пересвідчуємося, що кривизна поверхні цієї бази, вона така сама, як і біля палацу. Саме на такій базі має стояти колона. Колона прикрашається капітеллю. Знайдені фрагменти колон, розповідає директор Олег Погорілець, розкопали на глибині більше 12 метрів. Ось це частина колони, а ось це верх колони, виконаний в іоничному ордері. Ось така різьба по каменю була в 16 столітті, саме така різьба прикрашала портал з палацу Синявського. І для того, щоб уявити, наскільки це ажурна різьба, я хочу вам продемонструвати ось цей фрагментик. Дивіться, майстри, як ажурно, акуратно вирізали ці фрагменти. Всі ці знайдені деталі, наші археологічні дослідження, дадуть нам можливість відтворити, як виглядав палац Синявський в 16 столітті. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.